Два мікроавтобуси сьогодні прислав обласний департамент охорони здоров'я за дітьми, що лікуються у Старосоцькому протитуберкульозному санаторії Олександрівського району. Другий тиждень там триває справжня боротьба за збереження закладу. На сьогодні зі 105 маленьких пацієнтів там залишилося трохи більше 30. У нас було 105, на даний час у нас 34. У санаторії розповідають, пацієнтів забирають в умови, що не відповідають вимогам. Та найбільше медиків лякає, що діти з легеневою хворобою їдуть у райони, де є спалахи коронавірусу, або ж до батьків, які мають сухоти. Батьки хворіють на туберкульоз, їх забрали в очок, де їх тіли цих дітей. Ми запитували на кожній заявочці, вони писали, ми писали, куди, під яким супроводом будуть знаходитися діти, супроводом медичним. То ну, писали там районні лікарні, хоча не заключені ні договори, ніде нічого з цими. Транспорт, який сьогодні виїхав за дітьми хворими на туберкульоз, мав доставити їх в інтернати Світловодська і Кропивницького. Втім, жодних документів, які б регламентували дії, керівництво санаторію не отримало. Директор Надія Левченко керується урядовими постановами, які обмежують поїздки в рамках карантину. Я зараз поки думаю за дітей. А що далі буде, я не знаю. Умови в їх там нормальні для перебування дітей в школі. І є харчування, і є лікар, і є медичні сестри. Як і в п'ятницю, нині знову про туберкульозний санаторій приїхала поліція. За офіційною відмовою. Чому заклад не хоче виписувати маленьких пацієнтів? Документ готує представниця Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Антоніна Кодрул. Його підписує очільниця санаторію, інспектор ювенальної превенції Олеся Добровольська. Ми збираємо матеріали, проводимо перевірку. Одна сторона, друга, і потім по результату буде прийнято рішення. Те, що дітей під будь-яким приводом заберуть, і це питання часу, в протитуберкульозному санаторії розуміють. Не на камеру припускають, вочевидь, місце серед сосен і подалі від людей, аж занадто когось зацікавило. Остання надія працівників санаторію – сесія обласної ради. Сподіваються, зможуть достукатися до депутатів і ті таки виділять кошти на спеціалізоване лікування туберкульозу дітей, відтак на утримання Старосоцького санаторію. Олена Данилишин, телевізійні новини СІБІН.